Це Дмитро. Йому 12 років, із них 8 він займається скелелазінням. Тренується чи не щодня, бо має амбітні плани. Я мечтаю, щоб я був тренером штатної збірної України і виступав на мировому рівні в 14 років. Я спробував скелелазіння, потім сказав мамі, що мам, мені подобалось, і це все вже почалось. Я почав займатися. І мені, я з цього моменту ні каплі не жалію, що почав займатися. Дмитро приїхав із Харкова до Дніпра, як і 150 прихильників скелелазіння з різних регіонів, на всеукраїнський молодіжний чемпіонат. Внимание! Дніпрі – одна з найкращих баз в Україні. Це найбільший скалодром в Україні. На ньому можна проводити змагання міжнародного рівня. Він відповідає всім стандартам. Організаторка змагань розповідає, перемога в чемпіонаті у Дніпрі відкриває міжнародні можливості. Ці змагання найважливіші в Україні для спортсменів, тому що вони є відборкою спортсменів в команду для того, щоб представляти Україну на міжнародному рівні, а також спортсмени борються за попадання в збірну команду України. Ярослав представляє команду з Кіровоградської області. Скелелазінням займається 12 років. На чемпіонат приїжджає щорічно. Каже, останнє виступає серед юніорів. З наступного року буде змагатися серед дорослих спортсменів. Розвиває якби, всі групи мишць, тобто тут є така ніяка свобода в лазанні. Цим мені дуже подобається. 12-річний Гліб приїхав із Северодонецька. Він має вже 5 років досвіду в скелелазанні. На карантині часу не гаяв, а готувався до змагання. Мені дуже подобається тут займатися, тут класно, тут болдер-зал, тут, ну, тут все є. Я прийшов, к сожалению, в 1-16, ну нічого страшного, тому що на середині все одно такого немає, це щось нове. Мені подобається лазити, хороші суперники, хороші друзі. Владислав Яценко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.